Їй буде благословити. Все, вже пізно. Сьогодні для мене є надзвичайна хвилина. Я так давно хотів до вас приїхати. Я так давно хотів бути разом з вами у тому храмі, який насправді сьогодні знають у цілому світі. Тому що це є храм, який на собі носить рани. Рани від обстрілів. І є символом. Символом з одного боку тих випробувань, які сьогодні переживає і наш український народ, і наша церква. Але з іншого боку, символу перемоги. Перемоги добра над злом. І нехай Мати Божа буде посередницею тих благодатей для вас і для всього нашого краю. Я з вашого дозволу положу до почитання. Прошу, прошу. Так, щоб всі скористалися з можливості. Прошу. Я можу трошки взяти на себе всі ваші болі, труднощі, скарги і, можливо, про них розказати світові. А з вам привести від ваших братів і сестер у різних куточках земної кулі слова підтримки, просити вас, щоб ви відчули, що за вами, за вашими плечима стоїть не лише велика держава, але велика церква, а найбільше, що разом з нами і наш великий непереможний Господь. Добре? Я дуже захотів, що це така школа посадку.